Привіт! У наших відео ми зазвичай розповідаємо про вплив, здавалося б, не найважливіших речей на світову історію і те, чим цей вплив закінчився для людей, що живуть сьогодні. Ось конкретно там-то і тоді-то, і ми про це точно знаємо. Ми знаємо, наприклад, що в кінці 15 століття португальські мореплавці кинулися в плавання навколо Африки і досягли Індії, і там облаштувалися, і цим усім відкрили епоху великих географічних відкриттів. Це стало можливим завдяки сушеній трісці. Або ми знаємо, що в 17-му і на початку 18-го століття в Індійському океані і навколо нього розгорнулася запекла боротьба між Ост-Індськими компаніями різних найбільших європейських держав – Англії, Голландії, Португалії, Іспанії та Франції. І предметом цієї війни був контроль за виробництвом і за імпортом найцінніших спецій та прянощів. А буває, що ми знаємо, що пиво, або кетчуп, або консервація, або конкретна людина, або оливкова олія зіграли колосальну роль у відносинах різних народів. Або винайшли супермаркети. Як це позначилося на тому, як виглядає сьогодні сфера шопінгу? Іноді буває щось загадкове, іноді доволі повчальне, іноді взагалі якесь дуже багатозначне для нашого розуміння світу та історії людства. Як от цього разу. Сьогодні про Леонардо да Вінчі. Це історія на тарілці. Підпишіться на канал, оскільки це допомагає нашим відео у просуванні, а проект не комерційний. Ми хочемо продовжувати робити відео і зростати. Тому просимо про вашу допомогу. Знаєте когось, кому ми могли б бути цікаві? Поділіться посиланням на канал. А тепер гастрономічна історія Леонардо да Вінчі. Коли ми думаємо про вихід з епохи середньовіччя і про початок епохи відродження, тобто йдеться про 14-15 століття та самий початок 16-го, важливою фігурою є великий Леонардо. Давайте спробуємо проникнути в його епоху, в його долю, ніби через чорний вихід, а саме через кухню. Ви от писали в коментарях, а можна рецепт? Зазвичай в наших історіях не буває рецептів. Ми тут нікого нічому не намагаємося вчити, але в даному випадку буде доречно і корисно. Ось, наприклад, суп. Візьміть хорошого яловичого бульйону, не дуже жирного, літра 2. Скип'ятіть його, додайте до нього спеції, які вам подобаються, і обов'язково трохи шафрану. Їх треба заварити в столовій ложці окропу і розмішати в цьому бульйоні. Він отримає приємний, радісний жовто-гарячий колір. Тепер збийте в окремій мисці штук 5 яєць, жменю панірувальних сухарів, ну або, якщо ви любите манку, то манки, і таку ж жменю тертого пармезану. Змішайте. Має вийти не дуже густе тісто. З цього тіста за допомогою 2 чайних ложок зробіть кульки, або по-простому галушки, як ліниві вареники, і кидайте їх у киплячий бульйон. Вони теж будуть яскраво жовтими і в результаті спливають на поверхню. Вийдуть такі собі ньоккі. Ось і все. Можна їсти. Називається дзандзареллі, у перекладі з італійської – комарики. А якщо ви зробите це тісто більш рідким, млинцевої консистенції, щоб можна було його наливати в киплячий бульйон потроху, воно буде утворювати такі мальовничі пластівці. А це вже буде цілком сучасна італійська страва, яку ви часто бачите у різних італійських ресторанах. Називається страчателла алла романа. Ось цей рецепт взятий нами з часів Леонардо да Вінчі. Немає жодних сумнівів, що він це їв. Ну що, продовжувати з рецептами? Ми пізніше з вами поговоримо, звідки ми це знаємо. Але наразі можете бути упевнені, це вкрай поширена італійська страва. Причому північно-італійська якраз у тих місцях, де жив та працював Леонардо да Вінчі – Флоренція, Феррара, Сієна, Мілан. І немає жодних сумнівів, що це бувало на його столі. Взагалі, суп відіграє значну роль в одному із найдраматичніших, найсимволічніших моментів у долі Леонардо да Вінчі. Справа в тому, що йому присвячені останні слова на останній сторінці останнього зошита цього великого вченого, художника, філософа і гуманіста європейського відродження. У колекції рідкісних та особливо цінних рукописів Британської бібліотеки в Лондоні знаходиться Кодекс Арундель.
Це зібрання з 283 зшитих разом аркушів, і на них нотатки, написані Леонардо да Вінчі. Вони датуються часом в основному між 1480 і 1518 роками. Вони зібрані з різних його записників і тільки в дуже пізній час були шиті разом в одну книгу. І у кодексі цьому є кілька різних трактатів і різних фрагментів з різних тематик, у тому числі з механіки, з геометрії. Назва цього кодексу, тобто цієї книги, цього збірника аркушів, походить від імені графа Арунделя, який придбав його в Іспанії у 1630-х роках. На 245-й сторінці кодексу знаходиться роздум Леонардо про обчислення площ прямокутників. Досить нудна історія, але на ті часи прогресивна. Ця сторінка, як і більшість записів Леонардо, зроблена так званим дзеркальним шрифтом. Він писав лівою рукою, задом наперед, і зручніше за все це тепер читати за допомогою дзеркала. На 3/4 висоти сторінки текст раптом переривається, і написано, і таке інше. А потім іде наступний рядок, який звучить так: «Perché la minestra si fredda», тому що суп холоне. Це він так пояснив, чому він так закінчив свої записи, а ми тепер знаємо це через 400 років. Ось це останні слова, написані Леонардо. Що це було? Це були дзанзареллі, чи це був звичайний овочевий суп на кшталт мінестроне? Складно сказати, але швидше за все цей суп приготувала його тодішня служниця на ім'я Матюрін. Він до неї дуже добре ставився, дуже її цінував і спеціально згадав її у своєму заповіті. Залишив їй плащ з тонкої чорної тканини з підкладкою на знак визнання її вірної служби. Уявіть собі, служниця кличе до обіду, Леонардо продовжує писати ще деякий час, потім пише «Perché la minestra si fredda» і закінчує свою роботу. А сьогодні ми це знаємо, дивовижно, чи не так? Уолтер Айзексон, американський письменник, історик і біограф, написав не тільки знамениту біографію Стіва Джобса, він ще й написав книгу про Леонардо да Вінчі. І в ній Айзексон дуже детально описує цей останній рукопис Леонардо і обставини, які з ним пов'язані. І ось що він пише. Це останній запис, зроблений рукою Леонардо, і ми в останній раз бачимо його за роботою. Давайте уявимо собі цю сцену. Ось він на другому поверсі свого особняка у кабінеті з дубовими стильовими балками, з каміном, з видом з вікна на королівський замок в Амбуазі. Це у Франції, куди Леонардо переселився на запрошення короля Франциска І. Кухарка Матюрін порається на кухні внизу. А потім суп холоне. Звідки взагалі ми знаємо про те, що таке кухня італійського відродження, а конкретно давінчівських часів? Насправді нам дуже пощастило. Ми справді знаємо багато. Збереглися праці легендарної людини, яку звали Мартіно де Россі, або ще іноді його називали на іспанський манер Мартіно де Робейс. Це італійський кулінар, може бути найважливіший європейський кухар 15 століття. Він написав книгу «Лібро де арте коквінарія» – книга про кулінарне мистецтво. Вона вважається прямо наріжним каменем італійської гастрономічної літератури і літературною пам'яткою, яка відзначає собою перехід від середньовічної кухні до кухні епохи відродження. Насправді це невелика зовсім річ. 65 сторінок, написаних на лінгва вульгаріс, це сукупність старовинних італійських діалектів, які були поширені тоді в народі. Це, власне, і є основа сучасної італійської мови. Датується цей твір десь між 1456 і 1467 роком. Чому такий розрив? А тому, що він доповнював цю книгу, зробив кілька розширюючих її варіантів. Дуже точний, прозорий, зрозумілий стиль у цього Мартіно. Зрозуміло його наміри зробити книгу доступною великій кількості читачів. Тому, до речі, він вибрав не латину, як для наукового трактату того часу було б набагато звичніше і солідніше, а таку загальнодоступну італійську мову. Успіх цієї книжки по всій Європі прийшов ще й тому, що вона страшенно сподобалася іншому дуже впливовому вченому чоловікові. Його звали Бартоломео Саккі. У нього було прізвисько Платіна. Це був голова найбільшої європейської бібліотеки. У 1475 році папа Сікст IV призначив його префектом Ватиканської апостольської бібліотеки.
І він у цій якості вважався одним із найосвіченіших, найначитаніших людей свого часу. Він дуже високо цінував цю книгу рецептів маестро Мартіно, переписав її на латину, забезпечив досить докладними коментарями і видав у вигляді роботи «De honesta voluntade valentidine» про благородні задоволення і про хороше здоров'я. І ось там же він похвалив цього князя кухарів, як він називав маестро Мартіно, і докладно виклав його гастрономічну спадщину. Завдяки саме йому книга Мартіно дійшла до нас. Сьогодні відомі 4 її примірники, крім набагато пізніших численних варіантів. Одна зберігається в якомусь приватному зібранні в Італії, інша в бібліотеці Ватикану, ще одна в бібліотеці Конгресу у Вашингтоні. Цікаво, що саме в ній уперше в кулінарній літературі пишуть час приготування. Ось, вони прямо так і пишуть в якихось місцях. Додайте сілі і прокип'ятіть протягом часу, який у вас піде на час 2 молитов. Книга маестро Мартіно і цей переклад Бартоломео Сакі чудові ще кількома речами. Наприклад, там з'явилася фрикаделька. Правда, в деяких рецептах при детальному аналізі з'ясовується, що це не зовсім фрикаделька, а це рулетик з тонких пластинок телятини. Але іноді прямо справжня фрикаделька, як зараз з рубленого м'яса. Вони ж запропонували одну страву, яка після цього багато століть залишалася надзвичайно популярною в Італії і до сих пір де-не-де може зустрітися, хоча вважається жахливо шкідливою, тому що в ній страшна кількість холестерину. Називається «Ля фінансьєра аля п'ємонтезе» – п'ємонтська банкірша. Чому банкірша? Мабуть, тому що жадібна була. А це страва з усяких дешевих субпродуктів. По суті, це рагу з курячої печінки, з півнячих гребенців, з телячого серця, з нирок і різних недорогих та цілком доступних інгредієнтів. Цю страву описали дуже докладно, і з тих пір італійці старанно її готують. Ще автори віддали належне знаменитим мостардам. Мостарда – це гірчиця. Утім, мостарда досить особлива гірчиця. Ви можете зустріти її в деяких північних містах Італії – Мантої, у Падої, у Кремоні, у Феррарі. Нагадує гостре варення. Вариться із фруктів з великою кількістю цукру та насіння гірчиці, одночасно і солодке, і пекуче. Ну і нарешті, найголовніше, Мартіно і Платіно багато написали про спагетті та вірмішель. Загалом про пасту. Паста, яка готується заздалегідь, потім висушується, провітрюється і потім зберігається, як вони пишуть, до 2-3 років і може бути використана в міру необхідності, була для Італії абсолютно революційна і буквально склала основу нового раціону. І ось це все прийшло до нас у цілості з дуже давніх часів. Це кінець 15 століття, зовсім ще розпал епохи відродження. Так що відомостей про гастрономічні особливості епохи Леонардо більше, ніж достатньо. А це якраз епоха, коли він жив, це все відбувалося прямо на його очах. Тут є що вивчати і є що шукати. Для сучасної людини фігура Леонардо приваблива насамперед як живописця. Все почалося з Джорджо Вазарі, прозваного Аретіно. Такий був італійський живописець, архітектор, письменник, видавець, який жив трохи пізніше Леонардо. Вже всередині 16 століття він написав і видав величезну колекцію життєписів різних художників і архітекторів того, що ми тепер називаємо епохою відродження. У тому числі докладно описав праці Леонардо. Аретіно вважається основоположником сучасного мистецтвознавства. А після живопису ми згадуємо його рукописні праці з вітрувіанською людиною. Наприклад, де тільки не глянь, цей малюнок використовується в фільмах і дизайні. Записи Леонардо збереглися загалом непогано. Да Вінчі писав багато, говорили, що він взагалі ніколи не виходив з дому без записника, який носив зазвичай на поясі. І більша частина його рукописів, вони якраз такі, блокнотного розміру. Більша частина цієї спадщини була заповідана Леонардо людині на ім'я Франческо Мельці. Це був його улюблений учень в останні роки його життя. Його компаньйон, мабуть, його коханець, оскільки загалом сьогодні вже абсолютно зрозуміло, що Леонардо був гомосексуалом. І протягом усього його життя да Вінчі супроводжували його фаворити – коханці. Один з них – Франческо Мельці. Це була людина, яку Леонардо фактично усиновив, можливо, навіть офіційно. Ось на цю тему тривають суперечки, чи оформив він це так, як тоді належало оформити це усиновлення. Але у всякому разі, судячи з його заповіту, він вважав Мельці своїм сином. І Мельці отримав всі ці рукописи повністю в одній скрині, і потім вони якось поступово почали розходитися по світу.
6000 аркушів тексту з малюнками, кресленнями, всякими філософськими роздумами. Дуже багато тексту. Все це зібрано з аркушів ось у ці зброшуровані книги різного формату. Вони називаються кодексами. Зберігаються вони в різних наукових колекціях. Один з найвідоміших – це кодекс Арундел, про який ми говорили вже, який зберігається в Лондонській бібліотеці. У Леонардо є багато кодексів, і розповідь про них – окреме відео не на кулінарному каналі. Особливо цікавий для нас кодекс Романова або Романових, виявлений у 1981 році, зовсім нещодавно. Про нього уперше повідомили американські автори Джонатан Рут і його дочка Шелла Грут. І ось оцей кодекс Романова повністю присвячений гастрономічним записам Леонардо да Вінчі. Він являє собою, як написали видавці, нотатки про кухню і про застільний етикет. Книга з повним перекладом і з докладним аналізом і з тлумаченням так і називалася. Уперше була опублікована в 1987 році, з тих пір безкінечно видається по всьому світу різними мовами. З'ясовується, що Леонардо да Вінчі протягом 30 років був не тільки автором і розпорядником всяких грандіозних бенкетів і званих вечерь, і робив це все при дворі Людовика Сфорца в Мілані, але ще він до того у Флоренції служив шеф-кухарем у відомій на все місто таверні, яка називалася «Таверна трьох равликів». І ось він на прохання сім'ї Сфорца в результаті всіх своїх цих гастрономічних багатодесятилітніх праць написав рукопис, який згодом став кодексом Романова. І у цей блокнот Леонардо вписував всякі рецепти з коментарями і записи про хороші манери за столом, і малював ескізи всяких цікавих винаходів, які могли б полегшити життя кухаря та його помічників на кухні. Там він відтворював різні свої і раніше відомі малюнки, але зовсім по-іншому їх інтерпретував. Наприклад, там є те, що раніше вважалося кресленнями требушета, тобто величезного дерев'яного облогового знаряддя, яке метало важкі камені. А насправді виявилося, що це пристосування для подрібнення часнику. Кодекс Романових і книга, яка його описує, це річ дуже захоплююча, віртуозна, надзвичайно змістовна. Але з нею є одна проблема. Це все одна велика літературна містифікація. Насправді ніякого кодексу Романових, звичайно ж, ніколи не було. Це все вигадки людини на ім'я Джонатан Рут і його доньки. Джонатан Рут, до речі, знаменитий зовсім з іншого приводу. Це американський телевізійний журналіст. Він винайшов і багато років робив надзвичайно популярне телевізійне шоу «Прихована камера». Це всілякі розіграші з прихованою камерою. Думаю, що ви їх бачили багато разів, в Ютубі є уривки. І ось це він придумав, цю чистої води альтернативну історію. І мало хто помітив, що в 1987 році, коли книга про кодекс Романова була вперше опублікована, коли саме з'явилася ця публікація. А це сталося 1 квітня, в День дурня. І насправді ніякого гастрономічного кодекса у Леонардо немає. Але сама тема гастрономії в житті і в творчості Леонардо да Вінчі дійсно існувала. Вона не могла не існувати. Справа в тому, що сам Леонардо вважав себе не художником і не вченим. Да Вінчі писав про себе насамперед як про фахівця в двох мистецтвах, як тоді говорили. По-перше, що він інженер-фортифікатор, який вміє розраховувати, проєктувати і будувати стіни, вали, рови, канали, шлюзи і всяке таке. І по-друге, що він влаштовувач і розпорядник всяких масових масштабних вистав, всіляких святкувань, містерій, видовищ, спектаклів та феєрверків. Саме в цій якості його наймали. І ось Уолтер Айзексон у своїй біографії пише, що в його резюме тільки в кінці була приписка «А ще я вмію малювати картини». Так, між іншим. Це широко відомий реальний факт. Тепер вже ніяка не містифікація. Леонардо влаштовував багато разів містерії та феєрії на замовлення сім'ї Сфорца, а тому він професійно зобов'язаний був цікавитися гастрономічними нюансами. І дійсно, розрізнених записів то тут, то там по всіх його записних книжках відомо дуже багато. Тих, які присвячені різним продуктам і поводженню з ними, а також покупкам. Одних тільки таких собі квитанцій, які він заповнював для того, щоб не забути, що він купив або що йому треба купити, зберіглося цілих 15. В одній з них від 1503 року написано, що потрібно купити хліба з перцем, вугрів і абрикосів. А в іншій написано, що треба купити хорошої яловичини.
а ще квасолю, горох, гриби, салат і фрукти. Можливо, він купляв це для когось, тому що жив у домі повному людей. У нього завжди було повно всяких слуг, учнів, коханців. І хто з них їв цю квасолю, хто їв гриби, хто їв вугрів, а хто абрикоси, ми не знаємо. Але зрозуміло, що їжа і все, що з нею пов'язано, займало в житті Леонардо зовсім не останнє місце. Головне, що ми можемо вважати, що ми добре знаємо про Леонардо з цього приводу, це те, що він сам був вегетаріанцем. Та чи точно це так? Окей, ми не можемо вважати, що ми це знаємо напевно. Ми можемо сказати, що багато хто так вважав та продовжує вважати. Щодо цього склалася ціла традиція писати про його вегетаріанство і пов'язувати це з його загальними гуманістичними поглядами, що нібито він настільки остерігався заподіяти шкоди якій-небудь тварині, що він навіть у питанні одягу віддавав перевагу ляній тканині, а ні в якому разі не вовняній, тому що вовну відбирають у вівці. І вже тим більше не шкіряний одяг. Джерелом знання про вегетаріанські переконання Леонардо да Вінчі вважається, як це не дивно, Дмитро Мережковський, російський поет і літератор. Він написав книгу під назвою «Воскреслі боги» або «Леонардо да Вінчі». Саме на нього посилаються книги, які присвячені Леонардо да Вінчі. А Мережковський вирішив це, прочитавши про те, що, проходячи одного разу повз м'ясну крамницю на Мерката Нуова із відразу вказуючи на туші телят, овець, биків і свиней, Леонардо сказав: «Так, воістину людина є царем тварин, або краще сказати царем звірів, тому що звірство його найбільше». І додав: «Ми будуємо наше життя з чужих смертей. Люди і звірі – суть вічного пристанища мерців, могили один для одного». Всі цитують да Вінчі, але це не да Вінчі і навіть не Мережковський. У його тексті це фрагмент щоденника супутника Леонардо на ім'я Джованні Антоніо Больтрафіо. І нібито це він цитує да Вінчі за словами Мережковського. Велике питання, чи правда це? Але Больтрафіо – це реально існуюча людина. Він дійсно багато років прожив поруч з Леонардо і зіграв чималу роль у його всіляких працях. Наприклад, є багатовікова дискусія про те, чи був цей Больтрафіо співавтором Леонардо для картини «Мадонна Літа». Цілком ймовірно, що це він написав фігуру немовля Христа, а сам Леонардо писав все інше – фігуру Марії і навколишній декор. Повернемося до їжі. Ще є другий класичний доказ вегетаріанства да Вінчі, і це фрагменти записів одного італійського дослідника Андреа Корсаллі. Він справді існував. Це був мандрівник, який описав Цейлон, Суматру, Нову Гвінею та інші острови Індійського океану. Він першим висунув гіпотезу про те, що десь далеко на півдні існує Австралія. Корсалі працював на флорентійського правителя на ім'я Джуліано де Лоренцо де Медічі, одного з 3 синів Лоренцо Пишного. У трійці художника да Вінчі, дослідника Корсалі та банкіра Джуліано де Медічі не було ніякої особливої дружби. Вони з Медічі, звісно, судячи з усього, один одного бачили, були знайомі, а Корсалі і да Вінчі взагалі в часі досить сильно розминулися. Корсалі був пізніше, незабаром після смерті да Вінчі, і відбулися основні його подорожі. Так що, швидше за все, вони знали один одного лише опосередковано через якісь спільні флорентійські зв'язки. Корсалі теж вважає, що заклики Леонардо обходитися безм'ясною їжею дуже підходять для його світогляду і випливають з його поглядів на проблеми моральності, а ті, в свою чергу, спиралися на наукові погляди. Леонардо вивчав біль, і він дійшов висновку, що біль є найважливішим рушієм тіла. На думку Леонардо, це і відрізняє тваринний світ від рослинного. Він писав, що природа наділила сприйнятливістю до болю ті живі організми, які мають здатність рухатися, щоб зберігати частини тіла, які можна пошкодити під час руху. Рослини ж не мають болю, на думку Леонардо. І ось на цій підставі він вважав, що є живі істоти, яким не можна завдавати болю. Крім того, життєва філософія Леонардо, очевидно, змушувала уникати всяких незвичних, складних гастрономічних рецептів. Є інший текст, де він пише: «Хіба природа не дає достатньо простих речей, щоб отримати насичення? Якщо ви не можете задовольнитися простими речами, хіба вам буде достатньо, змішуючи їх разом, створювати нескінченну кількість сполучень?» Є один епізод у долі Леонардо да Вінчі і один його твір, який дозволяє зануритися безпосередньо в гастрономічну проблематику. Це ж, звичайно, грандіозний його шедевр, на якому зображений акт їжі. Що це? Таємна вечеря. Таємна вечеря була створена у 90-х роках 15 століття.
Вона написана на стіні трапезної в домініканському монастирі Санта-Марія делла Грація. Леонардо писав цю свою таємну вечерю дуже дивно, по сухій стінці, тому що, скоріше за все, побоювався, що доведеться щось переробляти та переписувати. А традиційну фреску, яка пишеться по мокрій штукатурці, переробляти не можна. Як намалював, так і залишилося. Тому Леонардо писав по сухій стінці і змінив склад звичних тоді фарб. Через багато таких рішень у 1566 році Вазарі, ось цей самий автор життєписів Леонардо, писав, що таємна вечеря знаходиться в такому поганому стані, що там вже нічого не роздивитися. У 1901 році італійський поет Габріеле де Ануціо написав знамениту оду на смерть шедевра, де він прямо ридав з приводу того, що її більше немає, що таємна вечеря Леонардо да Вінчі назавжди втрачена. Багато разів протягом ось усіх цих століть свого існування таємна вечеря піддавалася реставрації та оновленню і спробам якось її зберегти, законсервувати. Все це було досить невдало. Одні предмети перетворювалися на інші. Наприклад, частина ножів та виделок на столі стала якимись тінями на скатертині. Лише у 1997 році, зовсім недавно, всі ці шари пізньої фарби та лаку вдалося видалити, і з тих пір шедевр Леонардо можна побачити у первинному вигляді. Тепер можна по-новому подивитися майже на кожну окрему деталь у цій композиції. І що ми там бачимо? Ми бачимо, що на столі стоїть безліч олов'яних тарілок і розкидано багато ножів. Там є кружки з водою та є келихи для вина. Там є миски для омивання пальців, є навіть кілька сільничок. Найбільше відома та, яка ближче до Іуди. У нього в руці гаманець з 30 срібняками. Іуда перекинув свою сільничку ліктем. Щось, мабуть, це дуже важливе та особисте. Скатертину можна розгледіти. Вона прекрасна, покрита візерунком. На ній навіть є такі хрусткі складки, як нібито після крохмалю. Завдяки реставрації з'ясувалися дивовижні подробиці. На картині є 3 великі блюда. Одне центральне перед Христом, порожнє символічним чином, а 2 інших перед Андрієм і Матвієм. Вони сидять симетрично від Христа, і тарілки біля них буквально завалені їжею. На лівому блюді знаходяться якісь риби. На правому блюді навіть після реставрації неможливо побачити, що саме на ньому, але можна знайти, що на 3 невеликих тарілках, які навколо цього блюда. Видно там вугра, прикрашеного скибочками апельсина. Взагалі це дуже дивно, тому що вугор точно не кошерний і точно в єврейській пасхальній трапезі не міг брати ніякої участі. Тим не менш, цілком очевидно, Леонардо його намалював. Ще можна розгледіти на столі всілякі фрукти, мабуть, це гранати. Також на картині багато хліба. Звичайно, риба – це давній символ Христа, відомий ще з ранніх християнських часів. І риба то весь час зображується на таємних вечерях, але з вугром нічого не зрозуміло. Це важлива для Леонардо да Вінчі філософська ідея, те, що він називав «кожен художник пише сам». Тобто у художника є воля. Він у праві втрутитися в сюжет. І він малював цих вугрів, тому що це було зрозумілим, звичним, щоденним продуктом. Вугрі взагалі були дуже популярні в Італії тих часів. Це був недорогий і зручний продукт. Насамперед тому, що вони прекрасно зберігалися в тій цивілізації, в якій відсутні холодильники і в якій лід і сніг є великим дефіцитом протягом більшої частини року. Фактор зберігання – це найважливіша річ. Вугрі зберігалися просто в кошику з мокрою травою. Вони там засинають, але залишаються живими. Або ще їх можна опустити в розсіл. Італійці це дуже любили. Солоні вугрі грали в якійсь мірі роль оселедця в той час. В останній третині 16 століття в Італії став знаменитий такий кухар на ім'я Бартоломео Скаппі. Не плутайте його з Бартоломео Сакі, тим ватиканським бібліотекарем, про якого ми згадували. Бартоломео Скаппі опублікував кулінарну книгу під назвою «Опера», і в ній 1000 рецептів. На ті часи це була величезна праця, і це спричинило революційні зміни в кулінарії того часу. У цій праці вже з'являються продукти з нового світу – помідори і перці. Уявіть собі, для італійської кухні, що таке помідори і перці? Або, наприклад, індичка з'являється там перший раз у літописах європейської кухні. Для Скаппі вугор – один із найважливіших гастрономічних скарбів північної Італії.
Він там розбирає, звідки кращий, звідки гірший. Каже, що от Феррара та навколишні річки і струмки – це чудове місце, звідки найкраще в грі. Потім, ще пізніше, з'являється ще один автор. Його ім'я – Джованні Батіста Россетті. Він керував слугами та кухарями, організовував банкети та прийоми і керував, звісно, всякими закупівлями та запасами. Ось у книжці Россетті є 30 різних рецептів приготування вугра. На його думку, вугор надає кухарям можливість продемонструвати свою майстерність найбільш віртуозним чином. Але і раніше в книзі Бартоломео Сакі, бібліотекаря Ватиканського, там теж є кілька рецептів вугра. Його можна смажити на грилі, можна смажити на сковорідці, можна варити, можна запікати у пирозі. У Леонардо був примірник цієї книжки. Це точно, адже примірник згадується у списку бібліотеки Леонардо, який да Вінчі самостійно і написав. З усім цим багажем знань ми вже можемо собі уявити, що мав на увазі Леонардо, коли намалював таємну вечерю з вуграми на блюді. Він мав на увазі щось схоже на наступний рецепт Бартоломео Саккі. Вугра виловлюють, знімають шкіру і розрізають на досить великі шматки. Його треба добре обсмажити на рожні над вогнищем, помістивши поряд лаврове листя та шавлію. Іноді вугра попередньо опускають у розсіл, секрет якого втрачено. Вважається, що це звичайний солоний розсіл. Після необхідно трохи борошна або хлібних крихт. Посипати корицею та сіллю з усіх боків. А якщо хочете вареного вугра, варіть його з петрушкою, шавлією та кількома лавровими листками і додайте сік недозрілого винограду, дуже популярної на ті часи середньовічної, скажімо так, приправи. Цей рецепт у 2008 році опублікував один відомий американський історик мистецтва і одночасно історик гастрономії на ім'я Джон Вар'яно, написавши надзвичайно детальну статтю про гастрономічні проблеми таємної вечері. Дуже популярна була і вся історія з прикрашанням риби апельсинами. Теж зовсім банальна річ. І у платіни бібліотекаря вона згадується, і досить часто використовувалася в італійській кухні того часу. Різні цитрусові, яких повно було в італійських садах, йшли на гарнір, або як прикраса, або як приправа. Ми й досі шматочок лимона кладемо поруч із смаженою рибою і дуже цьому смаку та зовнішньому вигляду радіємо. Очевидно, Леонардо це багато разів бачив у будинку Сфорца на багатих прийомах і банкетах, які там влаштовувалися, і до влаштування яких він, як от цей самий майстер всіляких публічних заходів і вистав, зобов'язаний був мати стосунок. До речі, у нас є всі підстави вважати, що для самого Леонардо було важливо, щоб ми, тобто глядачі таємної вечері, могли розібратися з тим, що їдять Христос і апостоли. Це стає зрозуміло з того самого факту, що Леонардо написав свою таємну вечерю так, що глядач бачить її ніби з вищої точки огляду, ніж зазвичай. Хоча вона розташована на стінці досить високо, вище людського зросту. Проте ми її бачимо ніби трохи зверху. Це зовсім не характерно для більшості зображень цього традиційного сюжету. Але це дозволяє бачити більшу частину поверхні столу, і отже ми можемо розгледіти, що там лежить. Якби його цікавила лише історична точність, він би з цим точно не морочився. Крім того, він би поставив на стіл баранину, гіркі трави і всяке інше іудейське та кошерне, але не вугра. Леонардо важливо було внести в це ноту реалізму, сучасної якоїсь ідеї, і він використав гастрономічний елемент для того, щоб наблизити свою картину до глядача. Ну і до замовника, само собою. Людям так цікавий да Вінчі, що вони покірно приймають роман Мережковського за адекватні історичні хроніки, вірять американським телевізійникам, які вигадують кодекс Романових. І ось вже 500 років після його смерті люди вивчають його спадщину, його думки, його відкриття, його погляди на життя, і знаходять щось нове, і абсолютно точно знайдуть ще. Можливо, і ми знайдемо колись часникодавку, побудовану закресленнями, які раніше по наївності вважали кресленнями облогового знаряддя. Але поки що потрібно зробити перерву, адже, як писав великий Леонардо, суп холоне. Ось така історія на тарілці. Ми уклали чимало зусиль у це відео і просимо максимально підтримати відео коментарем, лайком і порадою друзям. Про що ще вам було б цікаво дізнатися? Чи сподобалося вам відео, яке в кілька разів довше за наші звичайні випуски? Повідомте нам. На сьогодні все. Пора бігти на кухню. Там суп холоне.